В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Два автомобілі зіткнулися на вулиці Чорновола у Рівному вчора о 16-й годині. Водій легковика «Шкода» після аварії з місця події поїхав. Водій автомобіля «Рено» Володимир, який відмовився називати своє прізвище, розповів, що кермувальник «Шкоди» виїжджав із парковки кафе заднім ходом та врізався у його авто. Чоловік викликав поліцію, водія втікача розшукали неподалік та перевезли на місце події. Ним виявився Андрій Бузинарський, син колишнього очільника обласної інспекції праці Михайла Бузинарського. Я зразу зупинився і почав різко сигналити. Не міг не дати ні вправо, ні ліво, тому що звідси виїжджав автомобіль, а там автомобіль стояв з тієї сторони на світлофорі. Я зупинився і почав сигналити. Але реакції ніякої не було, і я вже за мить, бо автомобіль дуже швидко стартанув, і за мить я побачив, вже почув вільніше удар в свій автомобіль. Вийшовши з автомобіля, хотів подивитися на ушкодження, вийшов також водій автомобіля «Шкода» і почав нецензурно лаятися, я почав викликати поліцію. Викликавши поліцію, я не встиг ще навіть додзвонитися, як він швидко сів в автомобіль і каже, мені потрібно відпочивати. Я виїжджав зліва і в мене оце «Рено». Ну, це машинка. Я зупиняючись, тобто тут є розвилка, тобто він може поїхати вліво-вправо, в'їхало мені в, ну, вибачте за враження, в попу. Ну, ви розумієте, що це по машині. Що я можу сказати, я чому уїхав з місця ДТП? Тому що в мене моя дівчина пропала на 4 дні. Ну, як би це не звучало глупо, і як би це, ну, отак от. І мені, в принципі, більш було важливо, що з нею. Даний громадянин, який називався Андрієм Михайловичем, дуже поводив себе зухвало, виражався нецензурною лайкою. І для припинення даного правопорушення до нього були застосовані спецзасоби кайданки про те, щоб він не нашкодив своїми діями оточуючим і собі в першу чергу. Водій плутався в поясненнях, завжди зазначав інакше, то він звідти їхав, то він звідти їхав. На даного водія буде складатися відповідні адмінматеріали, а саме про те, що він був учасником ДТП, про те, що він покинув місце ДТП і про те, що він відмовився від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння. Власник причіпу, який демонтували учора, має намір оскаржувати рішення Рівненського міськвиконкому. Мова про торгову точку, яка була встановлена на тротуарі біля супермаркету в районі 12-ї школи. Вчора представники влади на чолі із заступником міського голови Віталієм Германом демонтували об'єкт, який визнали незаконно встановленою спорудою. Підприємець Олександр Алакін, якому належить цей причіп, стверджує, що жодного офіційного повідомлення про знесення він не отримував. Також додав, що його об'єкт – не мала архітектурна форма, а транспортний засіб, на який у нього є техпаспорт. Відтак, рішення міськвиконкому підприємець має намір оскаржувати. Почути позиції сторін ви зможете в ефірі радіо Рівне ФМ о 12:10. Гості студії – заступник міського голови Віталій Герман та власник причіпа – підприємець Олександр Алакін. Виставку акварела Анатолія Казмірука відкрили вчора у Рівному у виставковій залі обласної спілки художників. За словами митця, він зібрав свої роботи за останні 30 років. На представлених творах переважно пейзажі діятиме виставка 2 тижні. Акварелістом не можна стати. Це все життя треба ним займатися. Вона або піддається людині, або не піддається. Там два фактори є: чоловічий, ну якби людський, і вода. Все остальне це якби допоміжне. Фарба як допомога. Тобто вода вирішує за тебе все. Яка енергетика в тебе, коли ти до неї підійшов, в якому стані підійшов. У Рівному розкажуть про КУСТ – арт-семінар для поетів, письменників, копірайтерів, блогерів, журналістів та всіх, хто цікавиться сучасним українським словом. Прес-конференція, присвячена заходу, відбудеться сьогодні у Центральному корпусі Національного університету водного господарства. Початок о 10:00. Участь у прес-конференції візьмуть голова обласної спілки письменників Ірина Баковецька, заступниця голови обласної адміністрації Світлана Богатирчук-Кривко та начальник обласного управління культури Ярослав Мельник.
Відкриття чемпіонату України серед юнаків з пішохідного туризму відбулося учора ввечері у лісовому масиві поблизу села Теремне, що на Острощині. Це вже 47-ті такі змагання, вони триватимуть 6 днів і завершаться 22 липня. Участь у чемпіонаті бере майже 300 спортсменів з усіх регіонів України. Наша команда складається з 8 чоловік, це основна, і ще є двоє запасних. В смузі перешкод бере участь 6 учасників. Більшість наших учасників нашої команди вже мають досвід, уже третій рік їздити на всеукраїнські змагання. Для нашої команди найскладніше – це смуга крос-похід, тому що треба добре знати орієнтування. Рівненський «Верес» припинив виступи у Кубку України з футболу. На стадіоні «Колос» у Млинові рівняни поступилися Ужгородському «Минаю». Основний час завершився у нічию 1-1, а от у серії післяматчевих пенальті перемогли гості 10-9. Наступну гру «Верес» проведе у неділю. Знову у Млинові він прийматиме Хмельницьке «Поділля». Це буде стартовий матч чемпіонату у другій лізі. У мене ж на цю годину все. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось.